10 жовтня розпочалося на прийомі у секретаря міської ради Бориса Дермостука. Першою вирішити питання щодо надання житла звернулася мешканка вулиці Чайковського Ганна Острянська. Вона хоче отримати однокімнатну квартиру. Во ім'я мого батька, якого я дуже любила і ціную, і в ім'я мого батька я все-таки хочу, щоб хоч мама хай поживе сама вже як на старості, бо вони заслужили ці люди. Про житлову проблему пані Ганни працівники виконавчого комітету разом з міським головою знають, запевняє Борис Дермостук. Він пообіцяв зробити все можливе, щоб вирішити це питання та поскоріш прийти на новосілля. Я не думаю, що до цього дійде, щоб ви доплачували. На одну кімнату, то я не думаю. Тут і місто допоможе, якщо надо буде кошти. Депутати проголосують. Я ж вам обіцяю не просто так, я просто знаю цю проблему. Ми з головою на цю тему говорили. Наступною до 103-ї кімнати завітала мешканка вулиці Воровського Любов Петренко. На прийомі жінка не вперше, але земельне питання ніяк не вирішується. Всі документи оформлені, але приватизувати земельну ділянку пані Любов не може. Наш запаханий город продали, батьківський город. Хто? Не знаю, хто. Зробила державний акт, а нам обіцяв Федорчук, що упорайтеся своїми документами, тоді приходьте. Ось. Жінці порадили йти до юриста, а перед тим домовитись з іншими співвласниками земельної ділянки. Продали. Чого? Оце мені. Хто продав? Я ж не продавав, я до цього відношення не маю. Вона не має і вона не має. Ви розумієте? А хто має? Той, хто продавав. Я не продавав. Міська рада не продає землю, ви розумієте? І відношення до цього немає. Ви не... От ви прийшли і думаєте, що ми підемо і будемо. Ми не маємо права вмішуватися в ці спори. Вам треба хороший юрист, як мінімум. Далі на прийом прийшли мешканці вулиці Київський шлях, щоб вирішити проблему ремонту гуртожитку, що з 1998 року в аварійному стані. Запропонували нам купити цей будинок. Ми сходили в Борис біля Агротранс, сказали нам категорично, ремонту робити вам не будемо. От ми знову прийшли до вас, що нам далі робити? Дім руйнується на очах, тому краще звернутися до прокуратури для того, щоб знайти власника гуртожитку, каже секретар. Без власника ми нічого не можемо, тому що це теж кримінальна відповідальність. Кошти виділити не можемо, тому що воно не наше. Зразу приїдуть і закон про корупцію буде. Ми вчились заручниками. Ви заручники, я ж кажу, і причому ви заручники вже давно. Для детальнішого вивчення питання до кабінету запросили начальника головного управління житлово-комунального господарства Володимира Врамчука та Олександра Константиновича, юриста виконавчого комітету. Володимир Іванович погодився з Борисом Дермостуком. Ніби з вами, та хочемо вас підтримати, але ми не можемо вирішити це питання. Ви повинні... До кого мені звернутися, ну підскажіть. До власника тільки. Та не знаю, я його нам його не кажу. Нам умишлено його скривають. Домовились зустрітись 18 жовтня разом з представниками усіх сторін – мешканців, власників, влади та юриста. Звертались до представників міської влади з різними питаннями – землекористування, газопостачання, безпритульні тварини, сусідські коти та оплата комунальних послуг турбували бориспільців цієї середи. Олена Скриник, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».